18 вересня Дніпропетровська область разом з усією країною долучиться до Всесвітнього дня прибирання. У 2021 році його підтримують 180 країн та мільйони активістів по всій планеті. Організатор заходу в Україні – всеукраїнський молодіжний рух «Let's do it Ukraine». Міжнародна акція «World Cleanup Day» проходить щорічно в третю суботу вересня. Торік 140 тисяч українців очистили понад 2 тисячі локацій в 24 областях. України та зібрали практично 770 тонн сміття. Як прибиратимуть цього року, у студії відкритого розкаже координаторка проєкту «Let's do it Ukraine» у Дніпропетровській області Катерина Сердечна. Вітаю вас, пані Катерино. Перше питання. Розкажіть, будь ласка, детальніше про вашу організацію, чим вона займається. Мета організації – формувати культуру чистоти та разом долучатися до зменшувати негативний вплив на навколишнє середовище. Ми не тільки прибираємо, а доводимо до людей думку, що варто зменшувати слід, який залишає людина після себе в цілому. Розкажіть, чим відрізняється World Cleanup Day від взагалі інших прибирань? По-перше, масовістю заходу, бо 180 країн світу, 50 мільйонів людей, вони виходять в один і той же день, в один і той же час, ну, в залежності від території, і об'єднуються навколо однієї проблеми. Ми не тільки прибираємо засмічені місця, ми ще сортуємо, ми пояснюємо людям, як це правильно робити, і це змінює культуру споживання. Чи вперше цього року пройде у Дніпрі? Ні, ми проводили вже багато разів. І можу згадати, що в 2018 році навіть мер долучався до нашої акції. І була у нас гостя президентка Естонії. Тобто Дніпро вже має досвід в цьому. Як долучитися до прибирання? Чи потрібна попередня реєстрація? Чи можна от просто прийти? Ви можете просто вийти на вулицю і прибрати біля свого будинку. Можете це зробити самостійно або з другом чи сім'єю. Якщо ви хочете вийти і долучитися до акції десь на масову локацію, де велика кількість людей задіяна, то можна на сайті letsdoitukraine.org побачити номер телефону обласного координатора або номер телефону координатора локації і зв'язатися, дізнатися деталі. Завтра у нас відбудеться акція о 10-й годині, реєстрація почнеться о 9:30 і центральна локація в місті Дніпрі на Перемозі 6, коса Грибного каналу Перемоги 6. Ми чекаємо, будемо зустрічати всіх на вході, місце зустрічі за містком. Що треба взяти із собою на прибирання? Якийсь запас у нас є, але ми дуже всіх просимо брати з собою рукавиці, хоча б одну, в іншій ви будете тримати мішок, брати з собою мішок для сміття, бажано такий плотненький, і воду для себе, і маску в умовах пандемії ми все ж таки маємо зберігати соціальну дистанцію і берегти себе. Скільки очікуєте людей цього разу на прибиранні? Якщо брати в масштабах області, то попередньо зареєструвалося близько 5 тисяч людей. На центральній локації близько 50-70, але ми з задоволенням, якщо ви бачите зараз цей ефір, ми з задоволенням раді вітати всіх, хто бажає долучитися. Тому завтра о 10-й годині запрошуємо всіх до коси Грибного каналу на Перемозі 6. Приходьте трішечки раніше, щоб ви встигли зареєструватися. З 9:30 реєстрація. Ми проведемо невеличку зарядку, прослухаємо, як сортувати сміття і активно проведемо час на природі, зробимо добру справу, зробимо світ чистішим. Дуже дякую, пані Катерино, що завітала до нас. Сьогодні гостем студії була координаторка проєкту «Let's do it Ukraine» у Дніпропетровській області Катерина Сердечна. Говорили про Всесвітній день прибирання «World Cleanup Day», який пройде вже цієї суботи, 18 вересня, у Дніпрі на косі на Перемозі.